выход выебашь. Давай, тачки, бегу. Значит, заплевал. Красавчик, ты красавчик. Тут не бейте, нам хотите, что нехуй что робить, чи шо, бля? Ори, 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 прийми цей подарок. Я ебана, ти якась єбанута, їй-богу. Та ти єбанута, я тобі цвітки дарю, даже вже не два. А ти нахуй не знімай, бо завтра піду нахуй ментовку розказую і буду тобі нахуй проблеми. Та тебе там помнять, як ти набухалась. Єбай, пацан тебе любить, ти одно тікаєш. Та мене не єбай. Влітєлі. Ну а що, вічне сонце, ночі піздюючи, хорошо. Блат, не ночі сонце. Чо ти од мене тікаєш? Димашка Олешку любить, Олешка Машку любить. А тобі що, блядь, влом? Я їду. А там, мабуть, то, що вони всі вдома. І хвата на пляну. А, ти куди чудовище? Ну не відвертай. Чого ти грязний? Нахуй мене питай, я тобі кажу, чого ти грязний? Я тобі даю пастерюшам. Як собаку і така, айда! Мама, я тобі передам, та її передасти комусь. Викинеш, викинеш. Ну все, кінець, да, Бобер? Помахай напослідок, Бобер. Скаже, в рот тебе єбав. Ти бачиш, як вона викинула? Каже, я викидаю цей цвіток, ходи від мене. Бля, Бобер, це самий лучший кадр був. Кадр, нахуй, треба до бабушки переляк. Та ось того сплошний один кадр. Переляк, сука, викачувати і треба вже. Бля, я ж змокнув. Ну тихо, закрив. Я пошутив, я тебе не люблю, я тобі плани на будуще не строю. Це не Бобер, це мій. Бобер, як діла? Завтра в лісі заїкатися начну.